Момент, коли перед входом у новий парк переріжуть червону стрічку, в селі Кінські Роздори вже не могли дочекатися. Тепер великий, сучасний та комфортний парк для відпочинку офіційно відкрито. Тут є лавки, сцена, затишні альтанки та зелені насадження і квіти навколо. Подобається, все хороше. Їди, сидіть, усе є, все хороше, концерт ставили. Ну. Кози паслися. А тепер красоту зробили, і клуб ряду. Про парк у селі більшості не мріяла. Та відколи 3 роки тому з ініціативи місцевих активістів виникла ідея, а згодом і проект, почалась підготовка та будівництво. Близько 3 років назад створилась така ініціативна група Черкун Олексій Іванович, Гузь Наталя Миколаївна, Швець Олександр Григорович і Зубенко Сергій Іванович. Парк вирішили назвати на честь Івана Зінченка. Видатного земляка не стало у 2016 році, та про нього досі пам'ятають у селі. 12 років чоловік був головою місцевого колгоспу, а в роки Другої світової війни входив до розвідувальної групи, що звільняла Кінські Роздори від фашистських загарбників. Він першим на коні заїхав у село, розповідають місцеві жителі. У нас був такий наш житель села, він перший у Роздори приїжджав. Уїжджав у війну і жив тут все время. Проживав, був головою колгоспу. Ідею збудувати парк підтримали на Маріупольському заводі імені Ілліча. Саме там працював онук Івана Кононовича. Більша частина витрат лягла на бюджет Воскресенської громади, куди входить село Кінські Роздори. Був створений проект цього парку і запропонували іллічівцям прийняти участь у будівництві парку. Завод надав всі матеріали, металеві конструкції, це були за кошти цього заводу. Потім громада підключилася до цього проекту і вирішили все ж таки довести його до ума і виділили кошти. На сесію виносили це питання, виділили кошти і почали потихеньку будівництво. Взагалі на будівництво і посадку дерев і так далі проект близько 3 мільйонів. У парку встановили освітлення та систему відеоспостереження. У подальшому планують поповнити територію новими зеленими насадженнями та квітниками. Парк вже став центром культурного і творчого дозвілля у селі і для старшого покоління, і для молоді. Ми сюди приходимо компанією та веселимося. З тим в сітках, на лавочках та навіть іноді танцюємо. Тепер всі наші концерти та свята будуть проходити тут. Тут зручно і є сцена. Ірина Дєдушева, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5.